Доброго здоровечка. Ви знаєте, що в нашому організмі є дуже класна система. В кожній клітині є такий цикл Кребса. От сьогодні я вам розкажу, як можна зробити так, щоб ваш організм максимально використовував жири, а не використовував, наприклад, білки, та був низький рівень, наприклад, вуглеводів у харчуванні і вашій крові також. Відповідно, що для цього потрібно зробити, щоб пришвидшити жирозпалення? В циклі Кребса кожна клітина себе сама забезпечує. Тобто в такому випадку вона може проводити в аеробному, анаеробному стилі. Ось, ми це знаємо, це говорили з киснем, без кисню. Але є проблема. Спочатку, наприклад, амінокислоти і вуглеводи розберемо. Вони можуть перетворюватись в піруват і потім ацетил-КОА. Коли вже перетворили щось в ацетил-КОА, воно не може давати зворотній ефект. Тобто, якщо щось є в піруваті, наприклад, глюкоза перетворилась в пірват, вона може назад перетворитися в глюкозу. Так само може бути з амінокислотами. Так само може бути з гліцерином, який є жирними кислотами, що зберігається в адіпоцитах. Тобто гліцерин і туди жирні кислоти причіплені. От гліцерин туди може піти. Тобто все дуже просто, ви можете це спалювати. Але білки спалюються, вуглеводи спалюються і можуть повертатися, але жир, якщо він потрапляє в ацетил-КОА, він йде зразу на ЕТФ. Уявіть собі, що він не може потрапити в пірувад, він може перейти в ацетил-КОА і зразу давати енергетичну одиницю. По калорійності ми знаємо, одна частинка, 1 грам, 9 кілокалорій. Також ми з вами можемо зробити такий акцент, що жирні кислоти, які відчіпляються від гліцерину, потрапляють в кров, вони можуть циркулювати в крові, і якщо не буде достатньо їх використано в клітинах, вони назад будуть повертатися в ваш жирок. Тому перший етап пришвидшення. Потрібно зробити так, щоб цукор в вашій крові максимально мав відхилення, щоб не було підняття гормону інсуліну, який є один з анаболічних гормонів. Тобто 0,1% має бути концентрація в крові. Якщо концентрація в крові у вас виростає, цукру, піднімається інсулін, збиває процес, який буде відбуватися з жирами, тобто жирозпалення. Так само, якщо у вас буде завищений, наприклад, глікоген, теж буде зменшуватися його спалення, саме жиру. Якщо у вас буде глікоген в районі 55-75%, як говорять нам вчені, дослідження не збрешуть, тому що якщо брати велику кількість людей, так само ми маємо середній показник по аналізах, коли ви йдете в клініку, ви чомусь їм довіряєте, так само нам важливо довіряти і цьому. 50-75 глікогену, якщо він використаний, максимальний для жирозпалення. Тому що організм не буде використовувати лише один глікоген. Він розуміє, що потрібно ще підтасовувати інші ресурси. Тоді спалюється жир. Дуже велика кількість саме наукових робіт на це якраз сконцентрована. Тому, будь ласка, їжте так, щоб не піднімати швидко цукор і не опускати його, не робити гіпогіперклікемію. І забезпечувати використання глікогену не повністю. Коли у вас є спрага до якогось солодкого, це погано. Тому дійте. Па-па.